друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На авіабазі «Українка», на якій зберігалися передані Україною бомбардувальники, важкі стратегічні бомбардувальники та сотні ракет Х-55, пролунав надпотужний вибух. Ця база на краю світу дуже далеко. Після вибухів Енгельсі та Оленії бомбардувальники відводили саме туди і от вибух. За даними телеграм-каналів, загинуло 5 пілотів, десяток техніків, хтось замінував на одному з літаків топливну систему. Під час старту пролунав вибух, відбулася детонація боєкомплекту, пише телеграм-канал «Топор помсти». Отримали карму, проте Україна, на жаль, розплачується за свої помилки. Цифра, яку потрібно пам'ятати завжди, пише Юрій Гудименко. 575 ракет Х-55 разом з 11 вантажними бомбардувальниками передала Україна Росії у 90-х роках. Вочевидь, Гудименко натякає на Кучму та його дії. Тепер ці ракети летять по наших містах, наших домівках і вбивають нас. Це було політичне рішення, тоді, можливо, воно здавалося логічним, а слово «Буча» означало лише столичне передмістя, і в обмін на списання боргів за газ ми віддали зброю тим, для кого наша незалежність була як кістка у горлянці. І не було нічого, ніхто не штурмував будівлю Кабміну, ніхто не протестував на вулицях, все відбулося відносно тихо і спокійно, це має навчити нас чомусь. Тому що рішення, яке здавалося вірним сьогодні, призведе до катастрофи завтра, і тому що завтра може бути абсолютно не таким, як вчора. Тому що політика важлива і ігнорувати її не можна. Пусто Войтенко, який підписав тоді угоду з Путіним, прийшов до влади внаслідок виборів, бо прем'єр-міністра призначає не Папа Римський, а парламент. Тому що якщо ти хочеш миру, то готуватися треба не до миру, а до війни. І робити це щохвилини, тому що зброя важлива і чомусь ще 575 ракет і ще 11 бомбардувальників. 575, резюмує він. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!